Помилковим було б говорити, що хвороби це є кара за якісь гріхи. Не варто відтягувати це таїнство, але є ще категорія людей, яким не уділяється це таїнство. Слава Ісусу Христу! В церкві є такий день, який називається Всесвітній день хворого. Він припадає в католицькій церкві на 11 лютого. І що можна побачити в цей день в церкві? Що в будній день збільшилася кількість людей, вони всі прийшли на храму. І коли після проповіді після оголошується, що зараз буде намащення хворих, всі дружно встали і пішли до цього намащення, коментуючи часом свій підхід фразою: Ну, всіх мастять, чого ж мені і не піти по це намащення? Давайте сьогодні поговоримо про те, для кого і для чого є в церкві є леопомазання. Або інакшими словами, намащення хворих. Страждання і хвороби людини вони лякають. Ми всі останній рік пережили, відчули на собі страх перед незнаним, перед хворобою. Сам Христос, прийшовши на землю, взяв на себе людські гріхи і також страждав, страждав від болів. І тому помилковим було б говорити, що хвороби це є кара за якісь гріхи. Катехізм католицької церкви навчає так про єлеопомазання: церква вірує і визнає, що серед семи таїнств існує одне таїнство, спеціальне призначення для зміцнення хворих єлеопомазання хворих, в якому церква доручає Христу хворих і стражденних, яким загрожує смерть, помазання їх олією і вимовляння слів, прописаних в літургійних книгах. Мають на меті зміцнити їх та відбудувати їхню єдність з Христом. В Кодексі Канонічного права говориться, що завдяки цьому таїнству, таїнству єлеопомазання, церква довіряє віруючих, які є небезпечно хворими, страждаючими, прославленому Христу, щоб він їх підтримав і врятував. Хто ж може прийняти це таїнство? По-перше, знаємо, що адресатами всіх таїнств є люди, які є вірними, тобто є включеними в Христа через хрещення. Це перша якби, така вимагання. Людина має бути віруючою, має бути охрещеною. Кодекс канонічного права взагалі взуває, називає цих людей вірними, тобто охрещеними, з уточненнями, що це має бути людина, яка користується розумом. І який загрожує смерть через хворобу або поважний вік. Інструкція конгрегації у справах таїнств та культу Божого цей список розширила. І вона говорить, що ділити таїнство єлопомазання можна хворому, який буде мати операцію, яка, якою, якщо причиною втручання є поважна хвороба. Ще це таїнство можна уділяти особам старшого віку, які поважно втрачають сили. Навіть якщо не страждають на важку хворобу, і третя категорія це діти, якщо вони є в часі важкої хвороби і у небезпеці смерті. І навіть якщо цій дитині не виповнилося ще сім років, тобто вона не є згідно права, не має вживання розуму, їй також можна це таїнство уділити. Наслідком є помазання є прощення гріхів. Якщо людина не осягнула, не має вживання розуму, ну, то вона не має цих гріхів, які їй можуть бути відпущені. Таїнство йлопомазання може бути, прийматися багато разів однією особою. Якщо ця людина хворіє довший час, якщо хвороба прогресує і є завжди небезпека смерті. Таїнство намащення хворих воно є націлене на Благо відродженого в хрещенні. І тому, коли священник навіть сумнівається, чи ця людина жива, чи вона вже є без свідомості, так само це танство може їй уділити. Канон 998 Кодексу канонічного права говорить, що церква доручає віруючих, які є небезпечно хворими, страждаючими прославленому Христу, щоб Він їх підтримав і врятував. Таким чином, церква вказує на цей сакраментальний зв'язок підтримка і спасіння. А катехізіс католицької церкви говорить про чотири найбільших плоди цього таїнства. перший плід виражається в благодаті зміцнення, тобто додавання цій людині мужності в переношенні цієї хвороби. Іншим важливим наслідком цього таїнства є єднання цієї страждаючої людини з муками Христа. Катехізіс говорить, використовує таке слово посвячення, «консекрація», щоб пояснити, що через свою хворобу ця людина може з'єднатися з Христовою мукою. Ще одним наслідком цього таїнства є церковна благодать. Хворі можуть усвідомити собі, що їхнє страждання є потрібне церкві. Вони страждають, жертвуючи ці хвороби за церкву, а інші вірні. Можуть якби користатися з цих дарів, якими є величезними дарами, які приносять страждання. У випадку небезпеки для життя, коли в родині чи знає, серед знайомих є людина хвора, не варто відтягувати це танство, не варто тягнути його до останньої хвилини. Бо можна почути часом назву цього танства, як називають його «Остатнє намащення. Це була якби, стара назва. Зараз церква не вживає цього, цього слова, цього сполучення, тому що це з цим таїнством не варто чекати до останньої хвилини, бо важливо, щоб людина була свідома в момент прийняття цього таїнства. Обов'язком і правом уділення цього таїнства мають тільки священники. Кожен священник може уділяти це таїнство навіть не католикам, якщо вони цього просять, якщо вони знаходяться в небезпеці смерті. Але є ще категорія людей яким не уділяється це таїнство. ці обмеження стосуються людей, які наполегливо живуть у важкому гріху. Ці люди, якщо вони за життя при свідомості відкидали таїнства церкви, які не хотіли примиритися з Богом, то цим людям таке таїнство не уділяється. Отже, коли будемо чути в церкві оголошення про те, що буде уділене намащення хворих, може варто згадати про своїх знайомих, родичів. Сусідів, які є дійсно в небезпеці смерті, і які є дійсно важко хворіють, щоб їм уможливити отримання цього танства, а не думати тільки про себе, що як кажуть, як жартують лікарі, немає людей здорових і тільки не обстежені. про тих людей, які дійсно потребують цього танства, а може просто про це не знають.